Майстерний пілотаж дрона на фоні палаючого горизонту, знята 10-ю окремо гірсько-штурмовою бригадою «Едельвейс». Швидкість віражі, перекидання у повітрі, блискавичні прольоти – все це викликає захоплення та перехоплює подих. Дрони, передані фондом Open Ukraine, ефективно допомагають нашим захисникам бити окупанта. Арсеній Яценюк, двічі прем'єр-міністр України, виклав це вражаюче відео на своїй сторінці у Фейсбук. Він висловив подяку 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» за їхній професіоналізм та зазначив, що фонд Open Ukraine продовжує підтримувати фронт, надаючи необхідну допомогу.